Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І зараз ми говоримо про таке. Пісні на станції метро. У Дніпрі відбудеться благодійний концерт за участю гурту Скрябіна, Петра Чорного, Сергія Присяжного та, власне, нашого військового оркестру, який, власне, і розпочне весь концерт. Сьогодні в наших гостях підполковник та диригент військового оркестру оперативного командування «Схід» Олександр Жарій. Вітаю вас. Добрий день. Та представниця благодійного фонду, який організовує благодійний, так, концерт пісні «Народжені в АТО» називається фонд, Наталія Шулік. Добрий вітаю день. Вас. Ну що, пані Наталі, почнемо з вас. Розповідайте, коли, де, як довго готувалися? Готувалися ми майже місяць від самої ідеї до завтрашнього дня. Концерт відбудеться завтра, 14 травня, о 17:00 початок. Концерт, як свідчить назва «Пісні на станції метро», концерт відбудеться на станції метро «Вокзальна» у Дніпрі. Отже, вхід вільний, концерт благодійний, ми запрошуємо дніпрян та гостей нашого міста послухати пісні. Ну, взагалі наш фонд називається «Пісні народжені в АТО», і також будуть виконавці, лауреати нашого фестивалю «Пісні народжені в АТО». Тобто репертуар, який буде звучати, він все ж таки пов'язаний з сьогоденням. Це будуть пісні і про війну, і про мирне життя, і про кохання. Ну, тобто концерт патріотичний. І ми сподіваємося, що наші слухачі, вони не залишаться байдужими на цьому концерті. Пані Наталя, чи можемо ми говорити, на якій саме станції? Або ж це краще зберігати у секреті? Ну, на наших афішах станція вже вказана, тобто станція метро «Вокзальна». Посилені будуть заходи безпеки, це обов'язково, тому що ми розуміємо, в який стан це зараз все відбувається. Станція метро, знову ж таки, станції метро, вони вже стали такими майданчиками, майданчиками для артистів, і ми знаємо, що навіть такі celebrities, U2, вони були у метро в Києві. Але у нас, як ми вже казали, будуть також українські зірки. Це буде гурт «Скрябін», буде заслужений артист України Петро Чорний, буде гурт «Ембріз», «Атвінта». Ну, тобто вони не є лауреатами фестивалю «Пісні народжені в АТО», але вони мають відповідний такий репертуар. Світлани Лободи або Ані Лорак у нас не буде. Хай вже вибачають. Таке життя. Скажіть, будь ласка, як відреагували ці музиканти, коли ви їх запрошували? Ви знаєте, ми запрошували, по-перше, коли ми вирішили проводити цей концерт, ми склали такий перелік виконавців, які мають активну позицію, які багато допомагають. І коли ми запрошували, взагалі ніхто там не казав, що ні, там ми не хочемо. Але багато наших зірок зараз знаходиться в Європі також з благодійними концертами, тому не всі могли відгукнутися саме на цю дату. І ті зірки, які погодилися, знову ж таки, ми наголошуємо на тому, що це концерт благодійний, тобто вони не отримують ніякі гонорари, вони приїжджають задля того, щоб заспівати для українців і щоб долучити дніпрян до збору благодійних внесків на фонд для того, щоб ми могли забезпечувати і далі наших захисників. Наскільки творча діяльність наразі важлива
Концертна діяльність, зокрема, для вашого фонду, адже це ваше направлення. Так, так, це основне направлення було. Фонд існує 2 роки. Взагалі, наш фестиваль з 2016 року проходить. Фонд існує 2 роки. І, звісно, що ми займалися до цього лише підтримкою наших лауреатів і якимись, ну, концертною діяльністю, але зараз фонд переорієнтувався, і ми збираємо кошти на допомогу військовим. І, ну, не тільки ми збираємо кошти, ми, звісно, що забезпечуємо наших військових, і за рахунок внесків ми закуповували і термобілизну, і там палатки, похідні ліжка, генератори, ну, тобто те, що потрібно нашим захисникам. І зараз у нас також проходить збір коштів на дрон. У нас навіть, ну, є платежі, які надходять з поміткою дрон для певного підрозділу. Ну, тобто є такі цільові направлення в діяльності фонду, і, ну, це стосується дронів, це стосується автівок, які, ну, от перша автівка, ми вже вручили її лауреату фестивалю Юрію Сусло, ну, тобто ті автівки, які їдуть на війну. І, ну, це про діяльність фонду. Але я ж кажу, що дуже, дуже приємно, що ми можемо повернутися до основної діяльності. Як обирали тих, хто виступатиме першим? Ну, це вже така у нас була вдалий такий був виступ, да? Вдалий, на нашому фестивалі 4-му в 19-му році, коли фестиваль починав оркестр оперативного командування «Схід», і разом з волонтерським хором виконували пісню «Марш нової армії», і дуже-дуже, ну, це було так піднесено, і глядачі стоячи сприймали цю пісню, ну, тому ми вирішили, що ми не будемо відступати від цього, і знову ж таки оркестр відкриває наш концерт. Власне, пане Олександр, щодо оркестру, що будете виконувати? Так, ми от згадали, що ми упустили ще одного учасника фестивалю, це волонтерський хор міста Дніпро. І ми в тісній співпраці з ними працюємо, концертуємо. І ми дуже горді з того, що ми є постійними учасниками фестивалю. Як ми вже сказали, розпочнемо ми фестиваль гімном української армії «Зродились ми великої години» разом з волонтерським хором. І це буде яскраво. Ось побачите. Наскільки це для вас важливий виступ після, ну, я б сказала, довготривалої паузи саме перед великою аудиторією? Для моїх музикантів то дуже є важливо, тому що ми вже 2 місяці практично, ну, більша частина оркестру музикою не займається. У нас з оркестру ми сформатували таку концертну групку для польових концертів. То ті хлопці, які їздять зі мною по полях, дають концерти для військових, так вони трошки відволікаються від повсякденної служби, такої не за призначенням, скажем. Бо все ж таки, що військовий музикант, він творчість особистість творча, і йому потрібна оця творча реалізація. А більшість, ну, скажем так, оркестр в повному складі ми залучали тільки один раз при зйомці кліпу «Ой, у лузі червона калина». Легендарного. Да. Тобто зараз за 2 місяці зараз це буде другий виступ оркестру в повному складі. Розкажіть, будь ласка, взагалі, яка сила музики для бойового духу та патріотичності українців? Знаєте, як кажуть, що з музикою провожають на війну хлопців та дівчат. І так само з музикою зустрічають з війни. В нас є досвід виступів для військовослужбовців, які готуються до заходження в війну, так?
І так само є досвід, який, коли ми давали концерти безпосередньо в районі проведення бойових дій, хлопцям, які от буквально за 2-3 години вийшли з бою. І причому для таких хлопців, які в бою перебували з початку самого початку війни. І я вам скажу, що це просто неймовірна сила, коли от ти бачиш, що люди втомлені, надзвичайно втомлені, фізично. Але потім друга половина концерту засвідчує, що от силою музики ми їм настільки розряджаємо обстановку, психологічно розвантажуємо настільки їх, що вони проявляються і показують всьому світу, що вони втомлені фізично, але не втомлені духом. Розкажіть про репертуар. Як він змінився після 24 лютого? Ну, от знаєте, після 24 лютого от, в цю концертну групку ми включили такий репертуар, який от саме піднімає бойовий дух хлопцям. Це пісні, декілька пісень гурту «Тінь сонця», це Михайло Хома. Співаємо два романси, до речі. Як для хлопців, так і для дівчат. Хлопцям пояснюємо, знімайте відео, відправляйте дівчатам, своїм жінкам, нехай тренують вальс під романс, поки що самостійно, а ви отут з автоматами тренуєте вільну хвилинку. І це, ну, така емоція, вона також потрібна людям, щоб вони згадали про своїх близьких. Так само виконуємо, обов'язково завершуємо свої виступи державним гімном України. І декілька таких сучасних хітів, як «Берег Тар», наприклад. І «Калина». «Калина», звісно. До речі, як музикант, скажіть, чому так ця пісня так українцям відгукнулася і стала, ну, фактично другим гімном України? Ну, «Ой, у лузі червона калина», це вона, по суті своїй, вона і була, завжди була другим гімном нашої держави. А зараз просто вона була несправедливо якби забута в загальній масі людей. А зараз оці події, які відбуваються, вони повністю відображаються в тексті та в музиці цієї пісні. Це наша справді історична стрілецька пісня, яка просто без неї зараз ми обійтися не можемо. Пане Олександр, військовий оркестр оперативного командування «Схід» дуже відомий, надзвичайно відомий у Дніпрі і в Україні. І, власне, світ також розповідає про вас. Тож, розкажіть про світове визнання. Ну, нам, як творчому колективу, то, напевне, є важливо, то дуже важливо, тому що нам приємно, коли нашу творчість оцінюють, коли люди бачать, чим ми займаємося, бо, знаєте, в суспільстві, може, зокрема в Україні, тому що в Європі та в світі цивілізованому проводиться багато військових фестивалів, і там люди знають, для чого призначений військовий оркестр. А в нас в суспільстві до недавніх часів було так прийнято, що військовий оркестр, він грає тільки там військовий марш. А ми оці міфи стараємося розбивати і показуємо, що військовий оркестр дуже чудово може грати естраду, джаз, рок і отакі популярні речі. Надзвичайно пишаємося, що в нас є такий визначний оркестр. Пані Наталія, щодо вас питання. Як складно було взагалі втілити в життя такий проєкт, як благодійний концерт в умовах воєнного стану? Як я вже казала, дуже приємно, що наші українські зірки відгукаються на такі запрошення, і складнощі тільки в тому, що, ну, нам потрібно забезпечити безпеку наших глядачів і, ну, це заходи, якими займається там наша Нацполіція та інші органи. А в цілому дуже-дуже приємно, що відгукаються зірки, навіть ті, які зараз там за кордоном. Вони пропонували, що ми там готові записати відеозвернення, але, на жаль, у нас не буде екрану, ну, в
метро це складно дуже організувати. Тобто я сподіваюся, що ну, це перший концерт, можливо, якщо ми ну, будемо мати відгуки про те, що це важливо, можливо, ми будемо повторювати такі заходи. Чи допомогла та як допомогла власне місцева та обласна влада з організації? Так, звісно, без підтримки військової, обласної військової адміністрації це не відбувалося б, тому що ну, все ж таки ми всі такі дії узгоджуємо з військовою адміністрацією і вони забезпечують проведення, ну, я маю на увазі безпеку, заходи безпеки під час концерту. Угу. І пане Олександр, від вас наостанок офіційне запрошення глядачів на концерт. Прямо на камеру. Дніпряни та гості нашого міста, я щиро вас запрошую, вся наша команда щиро вас запрошує на дане дійство. То буде дуже яскраво, буде так, знаєте, по-простому, невимушено, і ми всі разом проведемо гарний час. Дякую вам, дякую, що сьогодні анонсували так, такий класний для Дніпра та потрібний захід. Я нагадую, що наші гості сьогодні була Наталія Шуліка, представниця благодійного фонду «Пісні народження в АТО», та Олександр Жарій, підполковник та диригент військового оркестру оперативного командування «Схід». Говорили про те, що завтра так відбудеться концерт благодійний «Пісні» на станції метро, власне, на станції метро «Вокзальна». За участю Скрябіна, Петра Чорного, Сергія Присяжного, військового оркестру повітряного командування «Схід» та волонтерського оркестру. Волонтерського хору. Тож приєднуйтеся. З вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.